Але сьогодні хочу ще з вами поспілкуватися на наступну тему. Все ж таки, ми вже зачепили її покривальні культури. Недавно пройшла Zoom-конференція, на яку ви мене запрошували, і я розумію, що і бачу те, що останнім часом все більше і більше фермери, наші аграрії звертають увагу на покривальні культури, все більше і більше починають про ці покривальні культури розмовляти і експерти, і взагалі аграрії. Тому б хотів би, щоб ви якось підсумували ту конференцію, яка пройшла, і поділилися досвідом, там, на що сьогодні звернути увагу по покривальним культурам, там, які тренди сьогодні є, тобто, можливо, якихось спеціалістів порекомендувати для того, щоб аграрії могли звернутися, тому що, ну, насправді, ну, ми можемо із на складі там відібрати там, що у нас є, там, і висіяти його, да? Але чи отримаємо ми той результат, який хочемо, це вже велике питання. І то, що ми з вами проговорили тільки що з приводу алілопатії, да? Ну, тобто, це ж, ну, насправді дуже важлива роль, да? І те, що я чув також, що ми маємо навіть покривальні суміші включати схожий компонент для того, щоб він підготував біоту ґрунтову до того, що там буде висіватися та культура, яка наступна буде. Тому можете розкрити цю тему. Цікаво, що в нас, ну, радянська школа агрономії, тобто вона сформувала 60-70-ті, вона називає сидеральні культури, і поки американці називають покривні. В чому різниця? Сидеральні культури заробляються, тобто вони повинні бути задисковані або заорані. Покривні культури вони не якраз передбачують, що вони не заорюються, їх зупиняють. Слово зупиняють, от мені подобається, тому що всі кажуть, знищують. Ні, говорю, ну, вважається, зупиняють. Вона може навіть розвиватись. Ти можеш гербіцидом не всю зняти, вона може згоріти, а коренева система розвивається. І це різний підхід. Якщо ми говоримо за сидирати, то це добриво, тобто ми стараємося їх виростити, швидко заробити, і вони повинні швидко розкластися. І ми отримуємо возврат в вигляді розкладу рослинних рештків, і тоді ми маємо стимулятор. Покривні культури мають трошки двійну функцію. Перше, якби в нас працюється на кореневу систему і на біоту. Тобто це йде довга гра. І ця довга гра якраз працює з біотою. Це американський підхід. Вони просто побачили, був професор Альбрехт, про нього чули. Да? Він якраз це досліджує і сказав, що біота головна. Так от, що я хочу сказати. Мені приємно, що українці, ну от за останні 10 років, я просто слідкую, вони постійно про це говорять. Говорять, що треба покривні культури. Хтось експериментує з одною культурою, потім з трьома, з п'ятьма. Тобто починається уже такий рух до того, що це потрібно. В Америці це почалося вже 30 років назад, і в Європі от всі фермери просто вже обов'язково висівають. Да, там є дотація, є уряд, вимагає, наказує, що ти не висіваєш покривні культури, і дотація. І в Україні була програма до 24 лютого, що планувалося покривати затрати на покривні культури. Тобто фермер, якщо купляє покривні культури, держава йому вертає гроші. Ми планували тоді з Львівської ОДА, ми планували, що Львів перша буде пілотна така програма для того, щоб її розвинути. На зараз багато компаній, які пропонують різні суміші. І тут є проблема. Ми підбираємо суміші на наші якісь роздуми. Тобто ми припускаємо, що потрібно такий підбір. І потім експериментальним способом робимо висновки. Ну, весь світ уже так не працює, тобто це вже це парадигма 20-21 столітті. Всі кажуть, що ми розуміємо, який вплив кожна культура має. І виходячи з цього, ми працюємо. Тобто те, що Микола Павлович Косолап казав, що треба розробляти систему землеробства покривних культур. Ми знаємо система no-till, strip-till, це система. Є певні Зі своїми правила. правилами, так. Своїми правилами, своїми умовами, своїми рекомендаціями, своїми помилками. Тобто ви вже там, ну от я з ноутілом стикнувся в 98-му році, проводячи дослідження як студент. За цей час все змінилося. Тобто вже багато, всі фермери приблизно розуміють, що таке ноутіл. Більше, менше, хтось практикує, хтось критикує. Так само треба з покривними.
І треба базуватися на тому, що ми хочемо досягти, і як ми вимірюємо. Ну, алопатію зараз вимірюємо. Тобто, ну, я зустрічався з інституцією, спеціалістом по алопатії. Це ботанічний сад Гришка. У них цілий відділ є алопатії. Він каже, що є матриці алопатії, коли культура одна або партнер, або конкурент. Тобто це можна використовувати. Просто в нас, ну, дуже мало дослідників, які цим займаються. В нас хто з дослідників займається покривними культурами? Та нема. Фермери експериментально працюють з виробниками покривних культур. Але це, ну, якби два хворих себе лікують, грубо кажучи. Хтось повинен А один. немає, між ними нема прокладки, яка б регулювала Да, це, цю взаємодію хтось. виробника і ферма. Да, хтось це питання досліджень. Тобто, якщо в Америці вони ввели дослідники по покривних культурах, я бачив першу книжку 2000 року, і в них прямо рекомендація фермера, ти відкриваєш в кінці, і є перелік. Консультант з Наутілу, консультант з ТО і консультант з покривних культур в кожному штаті. Ну, це я бачив 2000 року, тобто вже 20 років у них є консультанти, тобто які напрацьовують навики. Так само, як Сергій, ти напрацьовуєш роботи з сівалками і роботи з наутіли. Ти можеш розказати, якщо я працюю з ґрунтами і вплив на нього, я все время цим займаюся. Тобто я дивлюся наукові експерименти, дослідження, аналізи. Тобто, ну, я можу щось сказати. Так само повинні бути експерименти з покривним культурами. Тому цей захід, що ми провели в кінці року, ми вирішили простимулювати, щоб ми не просто говорили, ділились досвідом, потім починали збирати якісь дані, якісь аналітичні, і робити висновки емпіричні. Ну, це дуже важливо. От ми той підручник, що ми з тобою, ну, перелік практик, те, що ми зібрали фермерів, тобто ми зібрали 50, потім залишили 15. І там є певний досвід, який гарантовано можна повторювати. Ну, ми може продовжимо цю практику. Так само нам треба по покривним культурам. І в нас тренд на 24-й рік, ну, чи це БСФО, чи з іншої організації, ми будемо шукати різні досвіди, їх збирати і узагальнити. Поки що не ставити експерименти, тому що, ну, це достатньо дорого. Треба шукати базу, треба фінанси. Поки що ми не готові. Але для початку просто зробити такі пару круглих столів, обмінятися і попробувати сформувати методику перевірки ефективності різних сумішів. Ну, і я хотів презентувати книжку. Серйоз, можна якось то? Я розповім. Да. Клапач, я Сергій дозволив. Трошки розповісти про нашу роботу, яку так, видно, да? Ну, у нас є такий труд з Миколою Павловичем і ще з колегами, яку ми попробували вирішити. Чому ми попробувати вирішити з тим, що дати досвід наших фермерів для студентів і для фермерів? І от в рамках нашої роботи в міжнародній компанії ми вибрали 15 фермерів і назвали спочатку книгу «Збірник кращих практик», а потім перейменували, тому що і була потреба для студентів. Мій навчальний посібник «Ґрунтозахисний ресурсоощадне землеробство в Україні». Чим він унікальний? По суті, це перший, мабуть, продукт, де є присутні успішні фермери і їх досвід. Тобто у нас було 100 фермерів, 50 ми відібрали, потім ми з 50-ма переговорили, хто дає доступ до своєї інформації, готовий чесно розказати свій досвід і свою практику. І от цей посібник ми видали, він є в невеликому об'ємі, тобто в кінці буде посилання, де можна замовити. В чому тут є 15 фермерів, де є структура така? Є коротка філософія, те, що Сергій говорив, що часто люди, які успішні, вони мають свій певний філософський погляд. І це спрацьовує, чим ми просто міняємо якийсь болтик на болтик. Друге, тут є їхня сила зміна, тут є їхнє обладнання і їхня структура. Тобто, в чому особливість? Людина, яка хоче отримати досвід, вона може прочитати. Вона може зрозуміти. Ці люди сказали, що вони готові, якщо їм подзвонять, дати консультацію, ну, або прийняти людини. І ви зможете побачити той шлях, який вони пройшли в більшості випадків за десятки років. Також є QR-код, можна перейти на це посилання на конкретного фермера. У нас було дуже багато різних посилань. Ми вирішили залишити один посилання або на YouTube його виступ даного фермера, або статтю, яка більш-менш відповідає вимогам.
І ось такий от перший варіант ми презентацію. Ви бачите, навіть збірних кращих практик написано. Ті фермери, які присутні, вони унікальні, кожен із них має свій унікальний підхід. З ними можна сперечати, з ними можна казати, що вони щось неправильно змінили. Але перше, вони успішні були у 2021 році економічно. Вони динамічно мінялись і адаптивно мінялися. І третє, вони показували свою переконливість і технологічність тих напрямків. Тут є три органічних фермери: є мінітільщики, є неотільщики, більшість випадків, і є люди, які практикують комбінований підхід. Збірник практик він є в невеликій кількості, він є в чорно-білих друків. Ну, трошки буде незручно, тому що там багато є фотографій кольорові. Ми вирішили, ну, зменшити затрати, щоб збірник був дешевший. І наступний труд це вже Микола Павлович на 380 сторінок. Стоп, Це стоп, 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 Коль. Якщо можна, я перерву, потім продовжу. Ну і другий підручник, уже навчальний посібник, це така навчальний такий глибинний труд, тому що тут 300, більше 380 сторінок, де є фотографії, є діаграми, ви можете бачити зміст. Тобто він включає всі компоненти, які потрібно для того, щоб людина могла змінити свій світогляд і отримати нові знання. Ну, тобто, по суті, ми книжку цю переписали декілька разів для того, щоб людина могла рухатись, те, що ми говорили, адаптуючись до кліматичних змін, до економічних збоїв, розуміти, як працює біологія ґрунту, які є техніки. Тобто, ну, я зміст показав. Також в нас в підручнику є багато діаграм, фотографій, рекомендацій. Дуже приємно, що в цій книжці ми використали дуже багато матеріалів українських. Тобто, це є ті речі, які ми хочемо. Ми хочемо, щоб в нас були і наукові дослідження, які в нас не вистачає. А тут і також досвід фермера, досвід особистого спостереження. Тому книжка насичена різними. Ну, мені от подобається рекомендації, які розробив Микола Павлович у вигляді таблиць. Декілька таблиць вони з того досвіду, яку зробили наші викладачі. І саме головне, в нас є можливість придбати дану книжку. Вона продається два комплекти в одному. Ну, хто захоче одну книжку, по QR-коду є мої контакти. Заходите по QR-коду, там є Google форма заповнення, є вартість даної книжки і можливість зв'язатися зі мною в Google формі, я подивлюся і вже потім зв'яжуся з вами безпосередньо. Або просто ви напишете адрес, я відправлю дві книжки через нову почту, ви оплатите наложеним платежом. Їх всього-на-всього, зразу попереджаю, залишилось 30 штук, тому що ми повинні були, щоб навчальний посібник був признаний, передати в бібліотеки, передати його авторам. Ну, це вимога для того, щоб заклад він прийняв його як навчальний посібник. Тому ми видали дані підручники і, ну, надіємося, що воно буде корисно. По суті, я не думаю, що в цьому році буде подальше видання, тому користуйтесь останніми можливостями для того, щоб взяти даний підручник. Ну, може, Микола Павлович щось додати. Реально для фермерів, для тих, хто зацікавився ноутіл, тріптів і хоче про них узнати, що воно таке, саме краще цей підручник, де зібрано все, що можна на сьогодні, ну так вважаємо, світового досвіду і досвіду України. Чесно кажучи, він призначений ще для студентів. Ми хочемо врешті-решт, щоб наші фермери не переучувались на поля, а знали нові, зберігаючи технології світові, ще з студентської лави. Приходили готовими до впровадження нового на виробництво. Тому це для серйозних людей, які хочуть і вміють читати і думати над проблемами, якими вони мають на полі. А не шукати готового швидкого рішення. Ти скажи як, і все. Ну, і я Так вдячний що, Сережа, Сергію, можеш він. рекомендувати своїм ребятам почитати тим, з ким контактуєш.
Тому що, ну, подобається, не подобається, це неправильний підхід. Що ми досягли? От оце важливо. В будь-якому випадку, да, ми ж спілкувалися, трошки зачепили цю тему, да, що фермер, якщо в Європі він розуміє, що він посіяв, йому хоча б надали дотацію, то у нас, коли фермер сіє, він умовно, ну, він не розуміє, що він отримує, він просто має бути натхненим цією ідеєю, що він піклується про ґрунт і що ці кошти він може туди виділити, да, для піклування про ґрунт. Але насправді він не розуміє, скільки він цього може отримати, так, ну, в довгостроковій перспективі або в короткостроковій перспективі. Тому, ну, питання в мене все ж таки, от ми зачепили з приводу, поки, ну, з приводу алілопатії, стимуляції компонентів. Ну, ми спостерігаємо сьогодні те, що, наприклад, ну, більшість аграріїв хочуть висівати багатокомпонентні суміші. Хтось каже, що це буде краще, хтось каже, що на полі є, ну, як різна родючість ґрунту, да, тобто є свої якісь певні зони. Так само по цим зонам можливо різні компоненти сходять, тобто мається на увазі, що на якоїсь частині поля зійшли більш бобові компоненти, на якоїсь більш злакові там чи так. Як оця практика, чи стосується воно того, чи дійсно поле обирає, яким покровним культурам жити на цій ділянці? Насправді є такий цікавий мексиканський професор Річ Ерапко, фамілія його. Він взагалі поле розділяє на різні активності. В нього своя теорія, але ролі. Він каже, що є різні активності, і ця активність зв'язана з біотою. Якщо ми там часто зв'язуємо з елементами, то есть у нас, ну, елементна база, агрохіміки правили світом, да? То есть ми кажемо, там більше фосфору, більше калію, там pH впливає. Він каже, що це біото. І тут ти правий, коли ми висіваємо різнокомпонентно і почнемо досліджувати, а я надіюся, що 24, ми побачимо, що різні компоненти, навіть якщо ми висіяли сівалкою рівномірно, у нас будуть різні плями. Це говорить про те, що тут є симбіоз між ґрунтом, бактерією і тою субстанцією. Вона вибирає те, що в ньому розвивається. Як це вплине на урожай, ми не знаємо. Ми припускаємо, що позитивно, але це треба все перевіряти. Чому? Друге, це перший компонент. Але чому прийшли через багатокомпонентність? Коли я питав одного з тренера по покривним культурам американця, а він каже, чому компонент? Я не знаю, скільки буде опадів. Тобто все залежить. Насіння крупніше, йому треба більше вологи. Дрібніше, треба менше. Якщо ми розуміємо, що в нас вологи стабільно, це Волинь, і нас 100% для бобових вистачить, там от я дивився виступ там по цукровому буряку, от він покривник, це Да, Волинь. я зрозумів. У нього 800 міліметрів, тобто в нього 100% буде. А якщо це візьмемо Харківщина, і вже там Одеса, Миколаїв, ми розуміємо, що там випаде опадів рівномірно 220 міліметрів, щоб воно зійшло, ну, один раз на 10 років. Який сенс в цьому? Треба підбирати суміші правильні, щоб ми отримали вигоду. Оце те, що як фермера ти сказав. Ми повинні чітко зрозуміти, що ми отримаємо. Не теоретично, що ми покращимо щось, поможемо бактеріям. Ні. Я хочу чітко виміряти, що я отримаю. Якщо, наприклад, ми там висіваємо після кукурудзи, покривні культури, я зразу чомусь кажу, треба висівати, тому що є надлишок азота. Ми під кукурудзу вносимо Нітратно. велику кількість азоту. Да, він треба любий, він просто його друг. Він повинен, він до зими обнулиться ґрунт. Ми його захвачуємо. Тому ця ідея висівати, підсівати під кукурудзу різні культури, коли ще кукурудза висока, можна зайти. Це зв'язано якраз з береженням азоту, тому що ти втратив гроші, поклав. А він кукурудза, що взяла, але там якийсь певний відсоток, нехай половина. Тому що наука каже 70, нехай візьме 30 даже відсотків, він просто уйде. Ти втратив гроші. Коли ти висів покривні культури, вони тобі зберегли гроші. Це проста практика. От так само після бобових. Соя, вона формує азот, який є в кореневій системі. Но азот, він, як, але якби це сказати, щоб жінки будуть дивитися, він любить тікати, знаєш, як раз і втік з дому, там, агроном з дому, як тікає на посів, да? Раз і втік, отак і азот, він хоче втікти у повітря. І коли ми висіваємо зразу після сої любу покривну культуру зернову, там може бути суміші, якщо різні, але в основному базова зернова, коренева Ми система мочкувата, а секвеструємо той азот, да? ми забираємо, він залишається в рослинній масі.
Втрати вологи 20-30 міліметрів. Ну, то я прочитав, Косова прочитав. Тобто ми вдвох побачили, що наукові дослідження показують. Це не великі втрати, ну, якщо це не Херсони, де там випадає всього 150 міліметрів, да, там, як Щедрінова було. Тобто, тому тут треба чітко розуміти, що ми получили. І ми захвачуємо азот. І це значить, що ми не втратили. Він розкладеться і поступово віддасть наступній культурі. Можливо, не в перший місяць, але за 3 місяці любі рослинні рештки зеленої маси покривних розкладуться. Ну, якщо там маса, не знаю, не пів метра. Тому підсумую, що можливо там років через 10 ми прийдемо до того, що ми будемо висівати диференційовано різні компоненти суміші по кожному полю. Ти знаєш, як іде наука зараз, як вона оприділяє лопаті оці органічні, литкі органічні сполуки, ну, вони летучі, я не знаю, як вони дуже швидко розкладаються. Якщо ми матимемо такі прибори, а вони є в світі, і ми будемо це визначати, ми можемо В просто сказати, онлайні, да, да? треба це так. Там просто відбирається ґрунт, оприділяється і кажеться, тут такі-то лопатичні сполуки. База є, просто сам прибор достатньо дорогий, і це не буде економічна складова, це все-таки його треба брати на якусь наукову тематику, бо воно не буде економічно вигідним. Ми пробували це зробити, але нам не вдалося. Ну, тоді ще хочу все ж таки. Коли я виклав відео своє по покривельним культурам, те, що я накидав за 2 години презентації, ну, є же ж там якби коментарі. Ну, скажу так, загалом Південь дуже скептично відноситься про покривні культури, да? Хоча Південь у нас такий рушій технології наутіл, тому що ну, насправді там дуже виходу немає. Да? Тобто там йдуть всі дії направлені на те, щоб зекономити, тому що ну, ми не можемо дозволити собі великі витрати, там, тому що врожаї невеликі, і кожен хоче підняти свою врожайність за рахунок того, щоб більше ефективно використовувати вологу. Тому Південь це є рушієм наутіла. Але все ж таки Південь боїться покривельних культур, тому що ну, насправді ми не часто отримуємо результат цих покривельних культур. Чи є у вас якісь рекомендації для фермера Півдня, все ж таки, на що звернути увагу, щоб все ж таки отримати ці покривельні культури? Як підійти до Дивись, цієї теми? з Півднем є велика проблема. У нас перше, там велика кількість ґрунтів незбалансованим катіонним обміном, то тобто їх треба балансувати кальцій, магній, натрій, калій. Ну, це по Альбрехту. Я думаю, що це вже всі знають. І друге, то тобто недостача вологи. А третє, це слабка біота. Тобто, якщо у вас сивозміни нема бобових, то у вас падає активність ґрунту. Це значить, що ті елементи, які є в важкодоступній формі, вони будуть недоступні. І це буде не зараз. Ви це побачите через, ну, якщо заміряти, да, доступність елементів, ви побачите через 10 років. Ось ця динаміка ґрунту, вона дуже швид, ну, зараз пришвидшилась. Тому треба висівати різні покривні культури бобового складу. Це ми повинні розуміти, ну, як оцей, хто це, Олександр, да? Він висіває завжди озимий горох перед соняшником. Смольський, да? Ні, зараз я скажу. Я зрозумів, це да, що він був в окупації, зараз його Да, там да, вже да, да, да. змінилось. Да, Зараз я він скажу, я довідник достану. Я вічно. є, Він, да, я... він є в вашій книгі, він є вашій, так. І він був на Да, і коли конференції ми... Антилап, і ми з ним спілкувалися. Він казав, що відновлює господарство своє. Да, в чому заключається суть? Тому що доступність елементів забезпечує коренева система з бактеріями. А бактерії, коли у вас немає слабка сивозміна, вони погіршуються, їх стає менше. Просто менше, менше, менше. Вони живуть, але їм некомфортно, тому що в них немає симбіотичного зв'язку з іншим компонентом. І в рамках 10 років ви відчуєте різницю. В рік може, да. І тоді вам потрібно вже працювати не з тою поживною середовищем, яке є в ґрунті, фосфор, калій, азот, даже, який зв'язаний з нітрифікуючою здатністю, а з добривом. А добрива коштують гроші. І я думаю, добрива коштують дорожче, ніж покривні культури.
Тому висівати бобові культури потрібно. Це є, може бути озимовика, озимий горох. Неважливо великий об'єм з надземної маси, важлива коренева система. І це можна просто збалансувати. Зрозуміло, що у вас може бути ситуація, коли вологи взагалі нема. Ну, це може бути, там треба просчитати скільки. Якщо це у вас 1-2 роки з 10, нічого страшного. Вам важливо навіть 10 сантиметрів. Ну, американці казали, ідеально, коли покривні культури дають прибуток, це коли вони більше 40 сантиметрів. Ну, ви отримаєте нехай 15. Але біота у вас почне розвиватися. Ви не підете на зниження активності ґрунту. Це просто перспектива. І считайте гроші, вложіть туди, ну не знаю, додатково там 2-3-4 долара. Виростіть самі озимий горох і використовуйте тільки для себе. І як ну, об'єднайтеся і в когось купляєте. Оце, ну, я думаю, що навряд чи підійде на цьому. Можливо, ще інші там бобові, ну, треба підбирати. Нам повинні, щоб вони були озимі, щоб їм хватило кореневої системи розвинутися. Вони стимулюють. Можна Тобто говорити ви... за біологічні препарати, но це не знаю. Це одноразовий вприск, який працює дуже короткий час. Ну, вони можуть працювати там, Бо не їм можуть. треба умови. Ми бактерії Так. можемо посадити скільки завгодно, але якщо не буде умов, вони не будуть розмножуватися і не будуть працювати. Я поняв. Тобто, одна із рекомендацій ваша для умов півдня все ж таки висівати в пізній період, наприклад, зимуючий горох, да, там, допустимо, коли вже гарантована є волога. Це певні витрати там по насінню, певна посівна кампанія, але насправді ми розуміємо, що можемо отримати гарний розвиток озимого гороху, який буде вегетувати, ну, практично, я думаю, що до весни з нашими такими південними зимами, що вже ну, зараз на вулиці, там, я не знаю, скільки вчора було, там плюс 7-8, перед цим було 9 і 10 і вище градусів, а Бессарабія взагалі, я думаю, що там до 15 градусів було. Тому є великий шанс того, що вони будуть розмножатися, да? Кажіть, ви Да, хотіли. просто що інші там є конюшини спеціально виведені для півдня. Ну, вони дорогі, тобто, ну, це поки що я не думаю, що треба з ними гратися. Є дуже багато набори. Ну, це просто економічно зараз буде невигідно. А от брати щось дешеве бобові, ну, буде ефективно. Зрозуміло, ви не втратите велику кількість волови. Там він візьме ну 10 міліметрів. Ну це дай Боже, щоб він хоча б 20 взяв з тим ростом, який в нього є. Але Ну і він да, і дозволить. температур не буде високих, транспірації високої не буде. Він, ну, скільки йому там треба тому гороху, я не вважаю, Да, що йому там щось але треба. ідеально, звісно, Олександр говорив, що він там маленькі дози використовує, я без більшого дози, ну кожен сам. Тому що чим більше ви збільшуєте зелену масу, тим швидше старт. У нас був досвід, ну, на Хмельниччині. Тут були закинуті ґрунти і з низькою біологічною активністю. Там висівали польовий горох, пелюшку, і кажуть, що в нас взагалі, ну, от все розкладалося за дуже короткий час. Ну, це Хмельниччина. Зрозуміло, що тут інші вологи. Там у вас не буде рости польовий горох, пелюшка. А от озимий горох може бути. Я би взагалі висівав постійно це. З гірчицями, з ріпаком, ну, це специфічна культура, її не можна давати як однокомпонентну. Вона дуже понижує навпаки фітоактивність ґрунту. Тобто, якщо у вас є велика кількість кореневих гнилей, і ґрунт має такі проблеми, що ви бачите, ну Це от круто, все да. гниє, тоді ми Да. можна висівати гірчицю. Гірчицю. Там, ну, да, там доказано чому. Тобто не буду там, можна подивитись наукові дослідження. У мене був приклад, коли у мене товариш овочами займався і посміявся, каже, та ну, ти рекомендуєш. Він половину поля засіяв, половину ні. І був здивованим. Овочі були кращі і не хворіли, кореневих гнилей не було. Чи працює це на півдні, треба дивитися, якщо це є проблемні поля.
Чи потрібно там використовувати покривні культури зернові? Ну, у вас і так насиченість зерновими, пшениця є, кукурудза, ну там питання ще є соняшнику, треба підбирати під соняшник покривні культури, тому що в нього є і проблема з білою гниллю, і проблема з калієм недоступності. Треба підбирати, я не можу сказати, треба просто робити експерименти, як і знайти симбіотичну культуру покривну для соняшника. Ну, А біле гнилі не кукурудза. так. Ну, да, вона може накритися, якщо ти не На звертаєш півдні увагу, то небагато. небагато. Ну, просто, що вона ще не... Сам гриб, він цікавий, він дуже кліматоорієнтований, він дуже готується до клімату і пристосовується. Це дуже небезпечна така хвороба. Просто, що у вас немає достатньої вологості, щоб він поширився, він з водою рухається. Якщо будуть дощі, де буде рухатись вода, рознесеться по всьому полі, просто поверхнево. У нас Зрозуміло. на Хмельниччині ця проблема вже є, і ми це бачимо. А що тоді, що ще, яка є можливість для півдня, які все ж таки покривальні культури і коли їх сіяти, на вашу думку? Ну, можна робити суміші, коли ми беремо теплолюбиві посухостійкі культури і висіваємо, але їх використовувати невеликий відсоток для того, щоб вони створили парасольку, тобто, щоб вони затінили інші культури. Тоді це може бути, але ми повинні чітко розуміти, є табличка, я вишлю, що в нас період вегетації культури повинні бути не менше 40-60 днів. Оце ідеально. Це американці просчитали, що тоді фермер вкладе в банк достатньо великі гроші на майбутнє. Якщо менше, тут уже ефект буде падати. От вони кажуть, тоді коренева система розвинута. Ну, там є цікаві таблиці, є суміші, але вони, в принципі, для нашого півдня не повністю підходять. Тобто, треба буде переробляти їх, ну, трошки міняти. Вони, ну, для більш, там, де 200, 250-300 міліметрів вологи, а південь у нас буває 200.